Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. А ми починаємо. Дружина відомого українського співака Кузьми Скрябіна, який пішов із життя у 2015 році після автокатастрофи, розповіла, що артисту було складно просувати свою музичну візію, щоб дозволити шанувальникам і ще більше насолоджуватись його піснями. Йому доводилось витрачати величезні суми грошей. Невже Кузьма вдавався до хабарництва? 20 років тому у музичному просторі України стрімко з'явився російський шансон. Це не сподобалось Кузьмі Скрябіно, який був прихильником української мови та культури. Він намагався популяризувати вітчизняні хіти, але його творчість називали неформатом. Тоді він вирішив піти на відчайдушний крок і почав платити радіостанціям за трансляції своїх пісень. Про конкретні суми не повідомляється, лише зазначено що це відбувалося неодноразово. Він уже хотів достукатись до всіх на радіо. В ці роки був повністю російський шансон. Пригадує дружина Кузьми Світлана. Світлана зауважила, що артист не розумів, чому українці продовжували споживати російський контент, коли українські співачки та гурти теж створюють чудові роботи. Він вважав, що українці повинні підтримувати вітчизняних артистів. Пройшло багато часу перед тим, як люди це усвідомили. Наразі українська музика у шані, і нарешті здобула популярність серед слухачів. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. Варто нагадати, що Кузьма загинув у лютому 2015 року після того, як повертався додому після концерту. Існує багато припущень, що аварія не була випадковою. Мати артиста заявляла, що йому неодноразово скручували колеса. На її думку, Кузьма Скрябін став жертвою впливових осіб, які не змогли пробачити. Ти йому його відкриту позицію, на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та Тікток. Почуємося.